Бачу, що більшість із вас вже знає нашу семінарію, вже були тут на території нашої семінарії. Ось, але зараз ви маєте таку унікальну можливість трішки пізнати закулісся життя, семінарійного життя. Познайомитися ближче з формацією майбутніх священників могли учасники акції «Стань семінаристом на три дні». Це вже четвертий рік поспіль. Вища духовна семінарія Святого Йосифа у Львові-Брюховичах гостинно відчиняє двері для хлопців, які роздумують над своїм покликанням до священства. Цього року участь в акції брали 15 юнаків із різних парафій Львівської архідіоцезії. Впродовж трьох днів вони ділили із клериками їх розпорядок дня і обов'язки, тобто ранні підйоми, утренні, а також медитації над Словом Божим, провідували мешканців госпіціуму Дому Милосердя, а також брали на себе інші обов'язки семінаристів, їх розпорядок дня і обов'язки. Кожен учасник мав із собою закріпленого ангела-хранителя. Когось із семінаристів, хто все показував і розповідав, а також ділився своїм досвідом і супроводжував гостя впродовж цих трьох днів. Учасники також мали нагоду зустрітися із архієпископом В'ячеславом Мокшицьким, митрополитом Львівським. Ініціатива «Стань семінаристом на три дні» дозволяє молоді познайомитися ближче із підготовкою до священства, особливостями семінарійної формації, а також додає відваги прийняти рішення, роздумуючи над покликанням служіння у священничому стані. Після кожної такої акції хтось із учасників подає документи до семінарії. Тора до семінаристів, переважно дістаю по шиї. Всі ганяють задперед. Я, коротше, як поштовий голуб, а так можна сказати. Тільки який вміє ще говорити. Кожен з нас має по декілька функцій. Крім того, я ще є органістом. Зараз вже трохи на пенсії органістом. Більше грає Міша. Він грає дуже гарно, багато нових пісень додає, і я вирішив, що трошки та відставку піти. Також ще маю функцію спортивну, відповідаю, власне, за ці різні футболи, теніси, волейболи. Заохочую завтра вийти на стадіон, побігати свіжим, подихати свіжим повітрям, заграти футбол, розім'ятись трохи, якби воєнкомат до кого прийшов, де ти вже краще бігати в кров, де краще циркулювати. Євангеліє на завтра від святого Яна, 6 розділ, вірші від 60 по 69. Того часу чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський піднімається туди, де був раніше? Це Дух є тим, що оживляє». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Якого початку кожного дня кульмінаційним моментом нашої щоденної молитви є Євхаристія. Адже, як відомо, Євхаристія – це молитва подяки. Святого Духа, Бог на віки вічні. Коли хтось вирішує стати учнем Ісуса Христа, то повинен бути готовим до того, що не все відразу буде зрозумілим. Це так, як відбувається з навчанням в школі. Коли тільки розпочинається оцей процес навчання, то дитина все вивчає від самого початку. Ще має дуже маленькі знання, ще багато незрозумілого є. Відтак вчителька початкових класів змушена пояснювати все дуже так в деталях, наприклад, вчить від початку дитину писати, читати, вчить додавати. І потім, згодом, в процесі цього навчання, ми бачимо,
як поступово збільшується знання, і ми все більше знаємо. Може, для прикладу, пригадайте себе у першому класі, як виглядало ваше навчання, скільки знань ви мали і скільки маєте зараз, коли вже дехто завершує школу, а дехто вже, можливо, навчається в училищі або в якихось інших навчальних закладах. Пригадайте, як колись раніше вчителька вчила вас додавати на прикладі яблучок, що два яблучка додати до двох, три яблучка, то буде 5 яблучок. А вже потім ви навчилися виконувати дуже складні завдання, вирішувати складні математичні задачі. І щось подібне відбувається в школі Ісуса Христа. Іноді Ісус говорить нам про речі, які на перший погляд дуже важко зрозуміти. І тому сьогодні ми чуємо, що від Ісуса багато учнів відійшло. Чому? Тому що не все розуміли. Тому що Божа мудрість є набагато більшою від нашого людського розуму. І тому в здобуванні Божої мудрості важливо мати багато терпеливості і багато смирення, яке полягає в тому, що я розумію, що не все буде відразу зрозумілим. Треба набратися терпеливості. Молиться, брати і сестри, що моя і ваша жертва стала угодною Господу Богу Отцю Всемогутньому. Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, нехай святиться ім'я Твоє. Християн стає на сторону ката, кривдника, а не жертви. Що я маю на увазі? Ну, перш за все підкреслюється, що ця жертва мусить пробачити. Мусить пробачити, так? І при цьому наводяться такі незаперечувальні аргументи, з якими всі ми можемо погодитися. Сам Господь, відповідаючи Петру, скільки разів потрібно пробачити? Чи аж 7? Петро думає, що він вже перегнув палицю, що аж 7, то вже є гіпербола, так? Натомість Ісус каже, не 7 разів, кажу, а 70 разів по 7. Перша річ, молитва – це вже другий рівень формації, крім інтелектуальної формації, духовна. Тобто, в семінарі маємо поступово вчитися молитви. Дошла до неба землі, так як ten dym, ten ładan, który idzie podczas tego okadżenia wiltara Jezusa Chrysta. Aby ta modlitwa przyszła do Gospoda Boga, nam trzeba także pro czyste serce modlić się. Daje modlę.
Drogi Otcze Rektor, Świeszczenniki, nasi kleryki, studenty duchownej seminarii, a osobliwo ti młodzi chłopcy, wy, którzy przyjechały tu zobaczyć, co tu dzieje się na ulicy Wiska 62 w Brychowiczach, czy u Lwowie w Brychowiczach. Normalna seminaria, normalna wyższa, można wskazać, wyższy zakład nawczalny. Chłopcy, którzy przyszły, kleryki z różnych parafii, także jak i wy, żeby poznać jeszcze dobre Słowo Boże, a potem chcąc stać tymi, którzy w imieniu Jezusa Chrystusa będą propowidowały Słowo Gospodnie Bożemu narodu. Мене звати Артур. Я з парафії народження Святого Івана Хрестителя в Мушісках. Ті три дня мені дуже цілковито сподобалося. Було багато молитви. Сміялися. Що ранок нова пригода, що вечір закінчення твоєї нової пригоди. Смачно готують. Кімнати ідеальні. Умови проживання такі VIP. Що можу ще сказати? Семінаристи — прикольні люди. З ними можна поговорити про серйозні теми, пожартувати. Ну, загалом, мені навіть не то, що сподобалось, я ідеально провів ці три дня. Так що дякую за все. Мене звати Ілля, мені 17 років. Приїхав я з міста Тернопіль. Що мені запам'яталося за цих три дня? Ну, ми багато мали розваг, грали футбол, волейбол, настільний теніс. Так само не забували про духовну частину, так як ми приїхали у семінарію, тому ми багато молилися. Молилися за своє покликання, щоб Господь відкрив його нам. Так само жили по такому тісному графіку семінариста. Кожного дня молилися, так як то роблять семінаристи. Так само мали Євхаристію. Нас відвідав архієпископ Мячеслав Мокшицький. І, певно, все. Я Василь, мені 17 років. Приїхав з Тернополя, з парафії Божого Милосердя. На ці три дні, щоб пережити їх як семінарист, ми тут переживали в такому дуже напруженому і поживному графіку, відчули на собі ці всі, та якби, моменти, які проживають семінаристи. Сподобалося дуже багато моментів, спільно проведений час, нові знайомства, можливість долучитися до різноманітних спортивних ігор, поглибити свою віру, та якби до кінця зрозуміти покликання. Це в майбутньому може принести дуже свої позитивні плоди. Сподобалась також спільна праця, проповіді архієпископа Мячеслава Мокшицького, єпископа Мар'яна Бучика. І маю надію, що кожен з нас тут почерпнув для себе, більше зміг розпізнати своє покликання і зрозумів, чи зможе він в майбутньому стати семінаристом, чи, можливо, його чекає інший шлях.